Говоримо про долари, про валюту. Василь Фурман, заступник голови Ради НБУ, з нами на зв'язку. Пане Василю, дякую вам, що доєдналися. Значить, дивіться, від сьогоднішнього доброго дня, скасували обмеження на встановлення курсу, за яким банки і пункти обміну валют можуть продавати готівку іноземну валюту клієнтам. А курс 37,2-38. Так, ну є таке. Я сам бачив. Ну, давайте по порядку. Тобто, перший день війни Національний банк зафіксував курс на рівні 29-25. Ну, і також ми чули заяви про те, що курс офіційний Національного банку, він буде на такому рівні до закінчення війни. Протягом днів війни Національний банк поступово знімає деякі обмеження. Ну, особливо, що стосується на роботу на валютному ринку з громадянами. І, ну, от, як ми говоримо про зняття обмежень з сьогоднішнього дня, то дійсно дозволено банкам продавати, тобто, як раніше вони могли продавати, і ціна не повинна була відхилятися від офіційного курсу на 10%, то сьогодні такого обмеження немає, тобто 10% забрали. Для чого це зроблено? Для того, щоб, ну, ми бачили завжди, коли йдуть обмеження, завжди є тіньовий ринок. Ми бачили завжди, як впливається тіньовий ринок. Тобто ми бачили, до речі, що тіньовий ринок в перші дні війни, він також, до речі, гривня послабила там до 38, потім вона посилилася гривня, тобто було десь 32-33. Тобто, і зараз ми хочемо поставити в рівні конкретні умови роботи банків, ну і зокрема там тіньовий ринок, але тіньовий ринок ми не можемо контролювати, ми банк не контролює, бо ніколи там, ну, виникають питання. Тобто, Нацбанк там не веде якихось обмежень. Це сфера, на яку ми не можемо впливати. А завжди, коли йдуть обмеження, це буде тіньовий ринок, це буде тіньовий світ. Тому ми зробили, плюс деякі введені інші чи обмеження, чи послаблення, ну, в першу чергу пов'язано з непродуктивним, щоб не було непродуктивним відтоку капіталу за кордон. Національний банк там, зокрема, зменшив суму коштів, там, коли, наприклад, людина за кордоном знаходиться, щоб вона знімала банкомату там. Ну, раніше це було 100 тисяч гривень, зараз введено обмеження не більше, ніж 50 тисяч гривень. Тобто можеш зняти банкомати там по курсу, ну, відповідному комерційному банку. Для чого це зроблено, щоб ще раз не було непродуктивного відтоку. І хотів би звернути ще раз увагу, що, наприклад, якщо громадянин України знаходиться за кордоном, то та сума 100 тисяч гривень, яку раніше людина могла використати там на купівлю там товарів, продуктів чи на оплату житла, тобто вона і зберігається і надалі. Тобто, щоб не було спекуляцій на цю тему. Зараз ми бачимо на цій неділі незначне, знову ж таки, послаблення курсу гривні. Воно пов'язане, мабуть, з деякими факторами. Але я хотів би сказати про те, що сьогодні гривня, вона ж, незважаючи на те, що є обмеження, є фіксований курс, просто в першу чергу це там для юридичних осіб, але гривня, вона, скажімо так, має, тобто, і може і послаблюватися, може і посилюватися. Наприклад, навіть у цих 86 днів війни ми бачили, тобто було 38, потім стало там 32-33. Тобто з великого рахунку, тобто в нас може бути подібна історія. Тому фундаментальних факторів, які впливають на послаблення гривні, я не бачу. Тобто Нацбанк сьогодні, ну, там ідуть дискусії щодо того, що чи потрібно переходити до плаваючого курсу утворення. Тобто, ну, зокрема, вже ми чули офіційну позицію голови Національного банку вчора. І перед цим там були виступи заступника голови Нацбанку про те, що все-таки в період війни фіксований курс, він має більше переваг для економіки, ніж плаваючий обмінний курс. Тому що будь-яка негативна інформація, якщо умовно плаваючий обмінний курс, то одразу курс може послаблюватися. До речі, я бачив, 15 рік теж була активна фаза бойових дій там з Російською Федерацією і так далі на сході. Тобто тоді рівня не було, до речі, подібної політики, яку проводить сьогодні Національний банк. Ця політика, до речі, є набагато правильнішою, виваженішою, тому що, ну, ми бачимо, що ми зберігаємо фінансову стабільність, просто в нас є і курсова стабільність. Тобто, у нас, скажімо так, ну, ми розуміємо, які фактори можуть впливати, коли, ну, ми можемо на те, що ми перейдемо до політики до військової. Тобто, коли у нас буде плаваючий обмінний курс чи інфляційне таргетування, монетарний режим. Тому зараз, ну, для нас це ключове. Це, ну, і от виникало питання, коли Нацбанк перейде до тієї політики, як до військової. Для нас це ключове, це перезапустити зараз економіку, налагодити український експорт, це дуже важливо.
Не менш важливо це отримати значну фінансову допомогу, тобто це один з ключових факторів, який також впливає на курс української гривні. Тобто міністр фінансів заявив, що у нас дефіцит щомісячний плюс-мінус на мінус 5 мільярдів доларів. І нам потрібен фінанс, значний фінанс, який ми маємо отримати за кордону. Тобто є відповідні рішення вже різних держав, тобто, ну, зокрема, там Сенат США на цій неділі проголосував про 30-40 мільярдів доларів для нашої держави. Є рішення країн G7 про виділення там десь близько 19 мільярдів євро. Є рішення Євросоюзу про виділення значних ресурсів. Просто ми чули там заяви різних урядів і Японії про виділення 600 мільйонів, і Канада там додатково виділяє до того мільярда євро, які не євро, мільярд канадських доларів. Тобто вони виділяють, просто вони ще додатково виділяють суми коштів. Багато інших країн сьогодні. Вони допомагають Україні фінансово, тобто тримати надійно фінансову оборону. Тобто, якщо зайдуть якісь там донорські кошти, то гривня може трошки зрости і 38 вже не буде за долар. Фінансові ресурси, називається фінансові, він дуже позитивно буде впливати на курс української гривні. Це правда. Який буде курс української гривні, дивіться, я чую там інколи там політики чи деякі експерти там якісь цифри називають, їхня особиста думка, і вони більше всього тут можуть, ну, знаєте, гадати на картах. Вгадав, не вгадав, я не довіряю таким прогнозам. Тобто сьогодні ніхто не може сказати, який буде курс гривні, мовно, там через неділю. Тобто ми можемо говорити лише про ті фактори, які впливають на послаблення або на посилення гривні. Я хотів би сказати, що якихось фундаментальних факторів, які говорять про те, чому гривня там послабилась на цій неділі, немає. Можна лише догадуватися, чи що впливає, тобто на фактори ту чи іншу сторону. Тут ще, пане Василю, така історія, що айтішники починають бити на сполох, так би мовити, тому що вони то як ФОПи отримують зарплату в доларах, а потім знімають її за оцим от офіційним курсом, і їм не подобається. Дійсно, сьогодні юридичні особи, ну, коли там продають свій експорт, тобто вони можуть, ну, коли заходить експортна виручка, чи, наприклад, там айтішники, чи ті люди, які дійсно мають кошти умовно там в валюті, то вони можуть зняти, але можуть зняти лише в гривні. І зрозуміло, що курс гривні, він фіксований курс 29-25, плюс та маржа, яку отримує банк. Тому комерційний банк, який здійснює цю операцію, вони відрізняються від того курсу, який ми сьогодні бачимо, ну, наприклад, там, в обмінниках. Тут можна лише сказати, що, ну, Національний банк поступово знімає валютне обмеження на ринку. Сьогодні на першому плані, треба бути відвертим, це фінансова оборона нашої держави. Тобто це недозволення непродуктивного відтоку валюти за кордон, коли ми спостерігаємо на ті чи інші чинники. Тому я думаю, що згодом буду зніматися. Згодом. Питання коли? Важко сьогодні казати. Тому що коли ми говоримо про повернення до політики, наприклад, там плаваючого курсу утворення, до монетарного режиму на тарифування, тобто, ну, ми чітко розуміємо, що нам потрібно, щоб наша економіка працювала, нам потрібно, щоб там працював український експорт там наповну, а не було зараз обмежень і блокад, ну, як те, що робить сьогодні агресор по відношенню до нашої держави. Нам потрібна значна фінансова допомога, фінансовий лист, тобто, ну, зрозуміло, що і багато інших, тобто ми тоді зрозуміло, що зможемо, ну, скажімо так, поступово відмовлятися від валютних обмежень, які є на ринку. Але ще раз, кожен має сьогодні розуміння відноситися, тому що ми живемо в період війни. До речі, знову ж таки, завдяки ефективним діям Національного банку, правильним діям, я як економіст, я аналізував 22-й рік і, наприклад, там 415-й рік. Для мене було дуже цікаво, чому, наприклад, тоді ми мали такі, ну, ви пам'ятаєте, там, ми втратили півбанківську систему, просто ми гривня девальвувала більше, там, ніж 3 рази. Тобто і сьогодні, при тому, що виклик... Пане Василю, Нацбанк... Навпаки, якби хвалять, так, ну, зрозуміло, що ми не вдоволені, ніхто не вводить. Виклик 22-го року, він набагато сильніший, ніж виклик тоді. І одна із ключових причин, чому це відбувається, тому що завдяки правильним професійним діям діючого правління Національного банку. Так, да, ми маємо досвід 14-15 років, ми маємо зовсім іншу банківську систему, просто, але повірте, професійний чинник діючої команди, він ну, ж таки, моя особиста думка, він набагато, тобто, сильніший в цей період життя нашої держави. Дякую вам дуже, пане Василю. Василь Фурман, заступник голови Ради НБУ, був з нами на зв'язку.